Знаєте, коли йде війна між різними там групами олігархів, коли там, скажімо, була, ну я бачив це, значить, між там Плюсами і Інтером, так, ну, я ще це можу зрозуміти. Коли, скажімо, на Плюсах з'являється Кузьмін, ну це вже, знаєте, це переходить якісь певні межі. Ну, це ж не тільки. Всі наші средства масової інформації, включаючи авторитетні і достатньо, цитируют и разгоняют эту информацию. Мы с вами знаем слово «разгон», да, хорошо, то есть на 4. Мы цитируем Кузьмина как авторитетного человека, как... или Ні, как я не знаю, цитируем? Кто это делает, да. Вы знаете, я думаю, что вы понимаете, мы не маємо, и журналисты, мы не маємо купуватися на всі ці, все, що нам закидаються. Все, що закидаються олігархи. Знову ж таки, очевидно, що я є критиком позиції Ахметова, яка була, да. Критикою, я критикував позиції Інтера і, безумовно, є критиком Фірташа. І я сказав немало добрих слів про Коломойського, да, в той час, коли він дійсно підтримував батальйони для того, щоб надавав помічі волонтерам і армії в критичній ситуації. Зараз ми бачимо, що він наростив, так би мовити, м'язи і використовує це уже у цій боротьбі за переділ власності. Отут я вже буду його критикувати теж. І я думаю, що те, що зараз оце робиться проти Кучми, я думаю, це теж не просто так. Знаєте, це Коломойський, це певною мірою Кучма є ж нашим представником на мінських переговорах. І я б сказав так, що це зроблено дуже хитро з дипломатичної точки зору, тому що формальні переговори називаються тристоронніми. З формальної точки зору, але там присутні і ДНР, і ЛНР. І безумовно посадити офіційного представника Києва на переговорах з ДНР і ЛНР – це було б те, що хоче Росія. Щоб ми таким чином легітимізували бойовиків. Тому знайдена фігура Кучми, який і підписував ці домовленості в дуже хитрій якості. Да, там було написано «Второй президент України». Тобто Україна начебто і підписала ці домовленості, тристоронні, до речі, тому що всіх зазначені регалії, а потім з'явилося прізвище двох людей, да, Платницького і Захарченка, да, просто Платницький і Захарченко. Тобто там начебто і є наш представник, але який не займає жодної офіційної посади, який є пенсіонером. І для нас це певна формула, яка допомагає нам проводити ці контакти, які потрібні. І в той же час не легітимізувати бойовиків. Тому я думаю, що зараз оця атака проти Кучми з боку Кузьміна, ну, знаєте, чия б корова мичала, да? Ну, це ж не Кузьмінська. Тільки з боку Кузьміна, ми ж понімаємо, да? Тобто, я і кажу, що якщо використовується Кузьмін, вибачте, у мене до Кузьмін... Ну, це одразу ставить знаки питання. Я думаю, що Кузьміну першому треба, одному з перших треба сідати на лаву підсудних. Ми знаємо, скільки він наробив, да? Тобто... Політичний пес Януковича. Так, і як він проводив і здійснював кампанії проти політичного переслідування. Тому те, що його, якщо його використовує зараз Коломойський, очевидно, що це так. Ну, я думаю, що зараз як це сказати, що це дуже погано. Я думаю, що це говорить про те, що Коломойський теж переступає певну межу. Розумієте, що він зараз теж може стати загрозою для української державності. Розумієте, в цих війнах за перерозподіл власності. Ну, а от на політичну життя може це повлияти чи ні? Ну, на політичне життя це, очевидно, впливає тим чином, що, ну, безумовно, це впливає, тому що, знову ж таки, це є ресурси, і олігархи мають своїх людей в парламенті, так? Ну, знову ж таки, це теж показово, да, що Філатов, значить, створює цю групу, як вони її назвали, УКРОП, да? Угу. Де є і Яраш, і Береза, який Броніслав, і ще кілька людей. Тобто, очевидно, що за цим маячить фігура Коломойського, як один із, безумовно, да? Тому що Філатов – це людина Коломойського, це зрозуміло.